Прошу. Всім привіт. Я от нажарила блінчики. От, візьму собі або з рікотою, або з варенням. Ще є шоколад. Будете з варенням? Я простір. Простір любите? Ням-ням. А я буду от з повидлом. Ням-ням-ням. Давай ти хоч шоколаду намащу. Ні. Ні. Любите прості? О, вуса. Вуса. А, вуса. Вуса. Які вусні їсти. Будемо їли всім смачного. Машенко каже, мама, надуй, надуй. Так чи більше? Багато. Так. Я тут от, прибираю. Мама. Тільки виключи ту лампу, добре? Виключи ту лампу. Оту? Ага. О, повім, так. Один єдиний сайт рішами сайт. Великий, великий? Так. Вона ще щука так натерла від брекетів. Ледве надуваю. Отакий великий? Так. Що хати? Добре, тоді я буду його закручувати. Хати. Угу. Любався. Мама, бачу старі. Так, мені потрібно ще от... Ну, тут ігрушки залишилися. І навіть я буду тут прибирати. Не буду ігрушки складати, бо Арсенко бавиться от. Дорогу складає. Ми дивимося, от 101 далматинець. Ні, це песик. Так, про песика. Угу. І от на сонечко світить. Плаче? Так. То був песики вкрали. Плаче. Я от замісила. Пісто на піцу. Зараз будемо робити. Андрій мені в однатер сир. Во, я вже там порізала. Мама, що? Во, і сіка є. Що там є? Оти. А, це як компотик? Ні, я ще от сьогодні компот зварила. Це сіка на компот. Та, з малини, з клубніки. І здається, з сіку, з порічок ще. Ням-ням-ням. Так, зараз будемо робити далі. Піцу. Так, моя піца от готова. Я сюди додавала помідори, гриби, кукурузу, оливки, салямі і нібито все. Але гриби я тільки от сюди додавала наполовину. А соус в мене був з майонезу, кетчупу, додавала трошки тої гірчиці і песто ще додавала. З песто ще класно виходить соус. Зараз така піца. Ми от з Латусі робимо інгаляцію. Все добре, Латусь? Наш Арсенко захворів, останній зранку проснувся, і в нього температура піднялася до 38. Златусі ще вчора почався стоматит. Тож ми сидимо вдома і лікуємося. Я зараз хочу гречку зварити і підливку зробити. Зараз почну готувати їсти. Я вже вдома прибирала, вдома вже прибрано. Не тільки от зготувати і все. Зараз от м'ясо перемию і буду нарізати.
От, в мене вже підливка майже готова. Я от вершки отакі додавала була. Перше обжарила м'ясо разом з морквою. Ще потрібна цибуля, але цибулі я не мала. Добавила вершки, сметану, трошки води, і вода вона в мене тушиться. І гречку зварила. Андрій приїхав з роботи і от купив хліб. Ще от такий тостерний. Пепсі. Оселедець. Ковбасу. Яйця. От. Соки. І лампочки. Зараз от буду компот варити. Ще пшени. Тут в мене от смородина, порічки і клубніка. От я підготувала. Вітамін Д. Буду їм давала. А ви чого? Це такі вітаміни. Дві крапельки. А Семко, куди? Давай. Давай тобі дві крапельки. Так. Це нове. Це мої сарі. Це мої сарі. Чекай. Я не ще опущу. Щоб вас було видно. О. Ти на мію! Чому є? Так, три і злата є. Чому три? Ні, це ти маєш свій, а це я називаю златі. Ні, чому є сарік? А то маю зелі сарік! Воно хотіло синій, але не хотіло рожевий. Тебе ж є шарик. Завтра теж хоче. Ні, я хочу. Треба поділитися. Я хочу. Кого ти двоє бавиться? Так? Я хочу шарик. Ну ти ж маєш шарик. Ой, де класно. Так, мама. Бабу так. Що? Арсенка, піднялася температура висока, 39,5. Тож буду я вже свій влог закінчувати. Дякую всім за перегляди і всім па-па.